Генів. Це, безперечно, заслуга колективу нашого обласного комунального закладу, який ініціював, який працював над тим, щоб наші полтавці прийняли участь в Олімпіаді Генів. Дійсно, якщо Збройні сили захищають нас сьогодні, то ви, молоді науковці, ви завтра нашої держави. Тому я вам побажаю успіхів, не зупинятися на досягнутому. І ще раз радий всіх бачити. Дякую.